Друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. Сьогодні ми розпочинаємо посів насіння низькорослих томатів для майбутнього висаджування їх на грядки у відкритий ґрунт. Сьогодні 19 квітня і саме зараз ми розпочинаємо посів з такого розрахунку, щоб приблизно через 35 днів мали можливість вже підрощену розсаду висаджувати на грядки. Ось коротенький фрагмент. В минулому році також само ми сіяли 19 квітня. І на момент висаджування 25 травня розсада виглядала ось так. Цілком достатньо розвинена розсада, яка швиденько потім після висаджування пішла розвиватися. І через деякий час ми на цих томатах побачили ось такий врожай. В цьому році будемо намагатися вирощувати за такою ж схемою по термінах посіву, по термінах висаджування, тому що надважливе питання – це не помилитися не тільки з сортами чи гібридами, які будемо вирощувати, а також із термінами проведення посіву. Тому що якщо ми посіємо раніше, ніж треба, то розсада у нас переросте. І буде неякісна, і ми потім можемо втратити у врожаях. Пізніше розсада не встигне підрости до потрібного розміру. І ми тоді ризикуємо не отримувати ранню продукцію. Ось приблизно я так примітив для себе 20-25 травня. Це саме ті числа, коли ось у нас, наприклад, в Київській області вже майже немає ризику повернення приморозків. Томат – це культура, яка гине за температури вже мінус 0,5 градуси. Тому це надважливо, щоб не попали вони після висаджування під приморозки. Звісно, можна висаджувати раніше і потім придумувати укриття на випадок повернення приморозків. Але навіщо, ось я особисто для нас не бачу сенсу виростити рано, потім боротися за виживання цих рослинок. Так, від приморозків, можливо, ми укриттям і спасемо їх, рятуємо, але ж самі можете розуміти, що як розсада буде розвиватися при понижених температурах у відкритому ґрунті, навіть якщо ми її рятуємо. Вона там засяде при низьких температурах і розвитку не буде. Тому краще трішки пізніше, але для рослин будуть більш комфортні умови. Ось, якщо так підсумовуючи те, що я казав. Друзі, погода дуже незручна, дуже некомфортна для нас, як для людей, і для рослин також. Полуницю прикрили, до речі, тому що теж хвилюємося, щоб не попала вона під ці приморозки. Сіємо в розсаднику. В розсаднику температура більш-менш, але теж будуть деякі труднощі з отриманням сходів. Давайте приступимо безпосередньо до проведення посіву. Ми вже підготували касети, сіємо в касети. Останні роки тільки так і робимо. Раніше в ящики сіяли, в плошки сіяли, ще в якісь ємності. Зараз тільки в касети ось такого розміру, щоб вам було видно. І, на мій погляд, це оправдано, виправдано такий спосіб посіву. Він зручний, він дає гарні результати. Сіяти будемо чудові 4 гібриди. Я коротенько за них скажу. Перший гібрид – мандат. Я колись розповідав за ці томати. Це справжнє насіння, імпортне, професійне. Просто розфасовка для дрібної пачки. Насіння з Чехії. Коротенько 2 слова за кожен гібрид. Я вам хочу сказати. Ранній, кущовий, детермінантний, високоврожайний гібрид томату типу черрі. Тобто він буде миленький. Вага 10-15 грамів. Підходить для переробки і споживання у свіжому вигляді. Це мандат. Чудовий, врожайний, красивий на грядці. Будемо з вами обов'язково на нього дивитися пізніше. П'єтро Росса. Також чудовий томат з Франції.
Французькі фірми насінневі, вони перевірені часом та якістю. Ранній високоврожайний гібрид з потужним листовим апаратом, детермінантна рослина, низькоросла, плоди великі, гладкі, щільні, перцевидної форми. Їх забарвлення яскраво червоне. Можете бачити ще раз. Ось так виглядають пачка томатів П'єтро Роса. І ще два чудових гібриди. Сагатан. І давайте подивимось Сагатан, як буде виглядати. Ось такі плоди цього чудового низькорослого томату. Фірма-виробник Сингента. Розмір плодів приблизно 160 грамів. Вирівняні один в один, гарного насиченого кольору з високими смаковими якостями. Ось саме великі плоди, вони дуже добре йдуть не тільки на переробку, на сік, припустимо, чи на консервування порізаними, а також вони у споживанні в свіжому вигляді. І будемо сіяти ще Pink Bush, також низькорослий томат. Це томат рожево-плідний. Ось так він виглядає. Чудові смакові якості. Pink Bush добре виготує та плодоносить у різних регіонах України. Помідори вирізняються привабливими плодами рожевого відтінку. Досягають маси близько 200-220 грамів. Це чудовий розмір, який буде також впливати на смакові якості. Ми вже наповнили касети родючим ґрунтом. Він пухкий, він вологого повітря проникнений добре. І давайте подивимось насіння П'єтро Роса, наприклад. Будемо сіяти. Розпочнемо давайте з них. Це професійне насіння. 20 насінинок цієї пачці. Спеціально таким чином зроблене, розфасовано, щоб було для дачників. Розкладаємо. Я завжди кажу, що в самому проведенні посіву немає ніяких відмінностей. Ми так робимо кожного року. Я це показував вже неодноразово. Але якщо вирощуємо разом з вами, багато наших постійних глядачів розпочинають разом з нами сіяти. Воно так легше, я вам чесно хочу сказати. Чому? Та тому що не забудеш, що треба зробити. Ми робимо, я показую, і ми все це разом сіємо, разом вирощуємо розсаду, разом висаджуємо, разом підживлюємо, разом збираємо врожай. Це, на мій погляд, чудово. Завдяки цьому ми вже багато років разом з багатьма городниками вирощуємо всі свої рослини. Розклали насіння і заглиблюємо на 0,5 см. Можна до сантиметру. На полі взагалі їх і 2 см заглиблюють. Томат така рослинка, що у нього відносно велика енергія проростання. Він добре пробиває, якщо особливо пухкий ґрунт. Сходи пробивають їх, не зупиняючись, з'являються над поверхнею із 2 см. І ось так закриваємо насінинки. Тому посів насіння, не вигадуємо нічого. Якщо воно працює, якщо воно перевірено роками, навіщо його змінювати в принципі? Після посіву ретельно поливаємо і вкриваємо плівкою. Для того, щоб зберігався потрібний мікроклімат по температурі та вологості. І дуже бажано підтримувати до появи сходів температурний режим від 22 до 25 градусів. На жаль, у нас в розсаднику зараз це
Дуже так нелегко це буде зробити. Чому? Тому що майже не опалюється камін, яким ми користуємося, він не в змозі при сильному зниженні температури підтримувати достатній рівень тепла. Але будемо чекати на сходи. Якщо буде температура 22-25 градусів, приблизно через 3-5 днів тоді будуть сходи. Якщо температура буде 15-20 градусів, то сходи будуть вже 7, 8, 9 днів. Але чим хорошо в розсаднику, тим, що як в день, якщо буде виходити сонечко, то тут буде температура і 25, і 27 градусів. Тоді процеси проростання насінинок будуть пришвидшуватись. Завдяки цьому ми, можливо, і отримаємо доволі ранні сходи. Ось, друзі, що хотів розповісти в цьому відео. Низькорослі томати сезону весна 2024 ми посіяли. Чекаємо гарних сходів і продовжимо вирощувати розсаду. Ще не запізно проводити посів. Якщо схочете вирощувати саме такі сорти, які ми сіяли і будемо вирощувати, я посилання на насіння залишу в описі під цим відео і можете замовити. Воно прийде через 2-3 дні до вас, це насіння. І проводьте посів, і будемо разом з перервою 2-3 дні, там з відставанням вирощувати майже разом. На цьому відео завершу. Дякую всім за увагу. Всім бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!